Всем привет! У нас такие аккумуляторы. Значит, я купил, використовую их, пробовал. Ну, серед литий полимерных нормальных, але 18650 литий-іони набагато краще по безпеці і параметрах, характеристиках. Але кому важлива товщина критично і не важливі інші параметри, то це нормальний варіант. От, 1,5 ампера ємності, 5,5 ватт-годин, літій полімер. От, наклейку українською мовою написали. І є плата захисту тут, і роз'ємність такий. От плата захисту розряду і перезаряду і перерозряду. Ні, вона тільки перерозряд. Ніби робить. Розміри. Реальні розміри 38. Ширина. Товщина реальна 6. Міліметрів, ну, в довжину разом з платою можна сказати, що ось так поміряли. 62 міліметри. 62. Так, ну можна втиснути цю плату, ну не бажано цього робити. Реально 62. 8. Тут 6. Ну все.